Вітаю, з вами Шах і мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про роботу закладів освіти та культури в умовах карантину. У нас в гостях Валерія Лавренко. Валерія Лавренко – заступниця директора Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Яворницького з наукової роботи, кандидат історичних наук. Має дві вищі освіти за спеціальністю історія та маркетинг. Одружена, улюблена страва – борщ. Хобі – стрільба з лука. Валерія, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, сьогодні ви у нас представляєте дві установи. Це і Дніпровський Національний університет імені Олеся Гончара, де ви працюєте на історичному факультеті, і відповідний історичний музей імені Яворницького. Я пропоную почати нашу розмову, власне, з ДНУ імені Гончара. І, власне, як відбувається зараз освітній процес, як студенти слухають лекції, як це все відбувається на практиці? Ну, зараз у нас навчання відбувається в онлайн-форматі. Ми працюємо на платформі Microsoft Teams. І, ну, якщо говорити, що краще, онлайн чи офлайн... Ну, про це ми далі поговоримо. Давайте про сам процес, як це підключається там студенти. Ну, так. Власне, в нас є той самий розклад пар, який ми маємо вживу. Тобто визначений час, я як викладач розпочинаю нараду в тій команді, яка вже існує, тобто яка називається так само, як називається предмет, який я викладаю. До неї під'єднуються студенти тієї групи, яка, ну, слухає цей предмет. Власне, лекція полягає от в тому, що я викладаю матеріал, супроводжую все це там презентацією. Студенти мають можливість комунікувати зі мною в чаті, можуть підіймати руку, тобто Microsoft Teams, його інтерфейс дозволяє це робити. Ну, семінари відбуваються в тому форматі, що студенти доповідають, також супроводжують свої доповіді там презентаціями, найчастіше задають одне одному питання через підняту руку. Ну, тобто все от так само, як вживу, але в онлайн-форматі. Ну, відповідно, є прогульники? Прогульників, якщо говорити статистично, в онлайн-форматі менше, ніж в офлайні. Так, а якщо, ну, уявімо, така ситуація стається у студента, там, розбив гаджет, чи там комп'ютер зламався, чи інтернет-провайдер не постачає послуги, да, у такому випадку, що йому робити? Тобто, чисто технічна така сторона питання. Ну, якщо це якась одинична ситуація, да, от, наприклад, сьогодні там зламався телефон, але на завтра є можливість там вирішити це питання альтернативним гаджетом, то ну, він може попередити викладача, і, ну, на цьому все. От. Але якщо, ну, ця ситуація там системна, тобто, ну, в людини там немає фізичного доступу до інтернету або немає фізичної можливості там користуватися телефоном чи комп'ютером, то, ну, в його доступі є бібліотека. От, тобто можна під'єднуватися до Teams з комп'ютерів бібліотеки, з комп'ютерів, власне, самого історичного факультету, але, ну, ці зали пустують. Ну, тобто, угу, переважна більшість студентів має, ну, мають девайси, і... мають доступ до інтернету. Так, а, власне, якщо говорити не про студентів, а про педагогів і вчених, чи мають вони змогу відвідувати університет, працювати в бібліотеці, якщо це стосується, скажімо, викладачів гуманітарної сфери, зрозуміло, тих, хто займається точними науками, хімія, біологія, таке інше, необхідний доступ до відповідних лабораторій, чи є змога от саме викладачів приходити до університету і працювати? Ну, за наявності зеленого сертифікату, який підтверджує подвійну вакцинацію, не скупчуючи, звичайно, можна потрапити до своїх джерел інформації, можна з ними попрацювати. От. Ну, тим паче, що більшість викладачів, ну, на сьогодні є вакцинованими, тобто в університеті процес вакцинації, ну, він розпочався
вже давненько. От. Тобто я була в першій хвилі вакцинованих, і от моя друга доза, вона там датована 23.06.2021. Тобто червень місяць. Червень місяць, да. На червень я вже була двічі вакцинована. Угу. Валерія, от я пам'ятаю нашу розмову із ректором вашого університету, десь місяць тому він був у цій студії, і сказав, що, ну, в принципі, да, чому на той момент, да, ще не було розмов про червону зону, були розмови про перехід в жовту зону, що менше 80% викладачів вакциновано, тому змушені закрити вуз. Тобто не закрити, а перейти на дистанційну форму освіти. А от серед педагогів, чи зустрічаються такі люди, скажімо, впевнені антивакцинатори, ковід-дисиденти? От є такі, що от не буду вакцинуватися? І все. Ну, я таких особисто не зустрічала. Були люди, в яких були якісь рекомендації лікарів за станом здоров'я. Однак, ну, принципової антивакцинаторської позиції особисто я не зустрічала. Ну, але це людська спільнота будь-яка, і в ній статистично, напевно, хтось є. Там ярий антивакцинатор, да, але ми завжди розуміємо, що нетолерантна меншість, вона складає там з обох боків 7%. Да? Угу. Тобто, умовно кажучи, не більше 7% таких ярих поборників вакцинації, не більше 7% ярих її противників. Ну, а основна маса там це люди, які складають таку середину, і її можна схилити на той чи інший бік. Ну, я так розумію, що Я думаю, в педагогічному, в науковому колективах те ж саме, да, 7/7. Валерія, от, власне, ви так почали говорити про це, але я вас трохи перебив. Плюси та мінуси дистанційного навчання. Дає можливість дуже швидко, оперативно там надсилати студентам якісь посилання на ресурси, використовувати інтерактивну дошку, використовувати презентаційний матеріал, давати можливість працювати з фотоматеріалами, з вирізками з газет і так далі, і тому подібне. Тобто в мене така практика, що я деякі пари там з соціальної історії провожу з музейних зал. Тобто я можу надати там, ну, якісний відеоряд предметів, пов'язаних з тим чи іншим періодом. От, ну, це такий абсолютний плюс. Да, от, тобто не кожна аудиторія має проєктор, не кожна аудиторія має інтерактивну дошку, швидкісний доступ до інтернету, да, а в умовах онлайн-навчання все це можливо. Ще один плюс онлайн-навчання – це, ну, така от вільна конкуренція. Да? Тобто є активні групи, які борються за право виступити на семінарі. Тут за принципом от вільної конкуренції в мене вони вишиковуються в порядок, наскільки швидко вони підняли руку. Ну, і відповідно, тут викликається перша людина, за нею друга, за нею третя. Ну, такий абсолютно прозорий принцип. Да? От я не можу забезпечити на парі, що я зафіксувала, хто був першим. Mm-hmm. Да? От, все-таки, ну, я там не робот, да? В мене аналітичні якісь здібності, ну, обмежені, як у будь-якої людини. Тобто, тут от є такий плюс. Мінусів також вистачає. Нема от того безпосереднього контакту, да, який... про це всі говорять викладачі, педагоги, так, що... Дозволяє, власне, ну, і якісь емоційні моменти підтримувати, тобто бачити зворотню реакцію студентів, чи подобаєшся ти їм, чи не подобаєшся, чи сприймають вони, чи не сприймають. Да, от. Більше того, ну, нема можливості контролювати, щоб там переважна більшість з них, ну, була включена в тій чи іншій мірі в пару. Тобто, ну, я так розумію, що є якийсь відсоток людей, які от підключаються. Ну, просто є відео, да, картинка. А там же, до речі, я не знаю, я просто не стикався з цим безпосередньо. Там обов'язково, щоб було зображення людини? Ні, не обов'язково. От, тобто, да, там, ну, навпаки, якщо окрім мене ще там 5 людей підключать за свої зображення, да, то система висне. Система, да, висне. Тобто тут підключаю зображення виключно я. От. І, ну, і зрозуміло, що хтось в цей час там п'є чай, а хтось взагалі просто підключився, поставив там
на беззвучний режим, зайняті своїми справами. Це, звісно, печально, що є така от, такий відсоток студентів. Другий момент – це способи контролю. Да? Тобто дуже складно перевірити якийсь такий фактологічний рівень засвоєння знань. Тобто будь-які тести списуються, будь-які там фактографічні питання списуються, гугляться, да, там, переправляються в кращому випадку. Тобто от питання контролю, звісно, також воно наявне. Валерія, і щоб завершити тему університету, не можу вас не спитати. От був такий період невеличкий, да, коли відбувалася очна форма навчання, саме я маю на увазі період пандемії, ці півтори року, і ви могли спілкуватися безпосередньо зі студентами, там не через гаджети, не через комп'ютери. От за вашими спостереженнями, рівень освіченості студентства як змінився? Він став вищий, він став нижчий, він ніяк не змінився? Я вам хочу сказати, що от у студентів через оці от більш, ну там практично півтора-два роки онлайну, да, от в них є така спрага до комунікації. От це я точно можу сказати, що в них є таке прагнення до пізнання з практичної точки зору, да, чогось. Я, наприклад, увійшла в карантин з розкопок, тобто я перебувала зі студентами в експедиції, і от ми мали повертатися, і в цей день, в який ми мали повертатися, ми вже мали повертатися не в корпуси, а в онлайн-навчання. Тобто оцей от момент там, поїздки на розкопки, він викликав великий ажіотаж в студентів, тобто багато з'явилося тих, хто хоче долучитись, відвідати і так далі. Тобто от, півтора-два роки такої ізоляції в одне від одного, вони, звісно, привернули увагу студентів до того, що є якісь практичні речі, які можна там побачити, відчути, покомунікувати з ними. Тобто в нас за цей час там не онлайну було багато походів по різних музеях. Mm-hmm. Так, от. Ну і не лише там в музеї Верницького, були і в музеї пам'яті єврейського народу та Голокосту в Україні. І це в музеї Меморія, який знаходиться. Так, так. І в музеї історії Дніпра були, і по інших музейних центрах, художні музеї ходили, тобто наші студенти. От. Потім вони почали з цікавістю ставитися до міського ландшафту, тобто звертати увагу на якісь об'єкти в місті, які пов'язані з минулим. Це позитивний такий вплив. А щодо рівня освіченості, я б казала про рівень компетентності. Да? Студенти з різницею в 3-4 роки, вони просто різні. Це не говорить про те, що вони там менш розумні чи менш освічені. Вони освічені інакше. Тобто цифрові компетентності в них вищі, ніж в нас з вами, коли ми навчалися там на історичному факультеті. Це зрозуміло, так, власне. Тоді тільки соцмережі починали з'являтися, так що таке. Да, ви так спокійно сказали про це, але все-таки я уточнити, він став вищий, нижчий, чи так не можна оцінювати? Та так не можна оцінювати. Ну от, якщо говорити про загальний кругозір, то я б сказала, там, що років 5 тому там, студенти ставили там більш глобальні питання, цікавилися там більш широкими речами. Да. Але з іншого боку, вони не настільки глибоко занурювалися. Тобто, вони просто різні. Історія частності, да? Як то кажуть. Так, Валерія, пропоную перейти до музею. Ви є заступницею директора з наукової роботи. Власне, Дніпропетровський національний історичний музей імені Яворницького є музеєм обласного підпорядкування, підпорядковується облраді, є комунальним підприємством облради. Комунальним закладом культури. А, вибачаюсь, комунальним закладом культури, так. Власне, весь регіон зараз у червоній зоні карантину. Да? От як це позначилось на роботі музею, як працюєте?
Ну, відповідно до тих обмежень, які існують для червоної зони карантину, історичний музей не має права приймати відвідувачів, навіть тих, які є вакцинованими двічі, без наявності 100% там вакцинованих співробітників. Ну, у нас великий штат, тобто це близько 150 людей. Ми пам'ятаємо, що є 7% ярих вакцинаторів і 7% ярих антивакцинаторів. Але я хочу сказати, що ну, за час там червоної зони ми перейшли за 80% вакцинованих. Тобто це от непогано, як з моєї точки зору. Якщо повернемось до жовтої чи помаранчевої зони, то ми відкриємося. Да. Тобто наразі музей є зачиненим для відвідувачів внутрішні експозиції, але ми закликаємо наших відвідувачів замовляти екскурсії по зовнішніх експозиціях. В нас доступна техніка часів Другої світової війни, і по ній можна замовити собі екскурсію. І в нас доступна екскурсія по кам'яній пластиці від часів неоліту і до пізніх кочовиків, тобто це 13 століття. Грубо кажучи, екскурсія по половецьких бабах, яких прийнято називати там не лише половецькі, але ну, так в народі воно закріпилося. Да. От є такий формат роботи музею і є формат роботи музею онлайн. Про це ми поговоримо трохи пізніше. Я хотів запитати вас стосовно тієї резонансної ситуації, яка набула досить такого широкого розголосу, вибачаю за тавтологію, в тому числі і в соціальних мережах, в тому числі на телебаченні, в інтернеті, в газетах. От стосовно Катюші, да? Ну, я так дивився цю прес-конференцію. Там, де це все так гучно відбувалось для наших глядачів, хто, можливо, не в курсі стосовно от Катюші, яка знаходиться у сьомій залі. Да, що там відбувалось, в чому конфлікт? Установка БМ-13, вона ж Катюша, є доволі габаритним експонатом. Тобто це експонат, який знаходився в музеї, починаючи з його відкриття фактично у сьомій залі, коли почалась реекспозиція, я про це от хочу, щоб ви розказали в контекст, тобто вели наших глядачів. Да, установка БМ-13, Катюша, це крупногабаритний експонат, в нього там габарити 3,85 на 5,18 метрів, тобто він доволі великий. Він знаходився в залі номер 7 історичного музею з моменту відкриття експозиції цієї зали, тобто з 1976 року. Як Катюша була внесена до залу номер 7? Вона була внесена до залу номер 7 по частинах і там була зібрана. І ці частини, вони були ну, не просто конструктивні частини, коли ми розбираємо якийсь експонат. Да? Це були розрізи, які були зварені. Тобто це було в далекому 1976 році. Тобто те, що зараз ми аналізуємо в Катюшу, то це Катюша післявоєнна переважно. Вона складається з деталей декількох установок і ну, датована вона часом після Другої світової війни. Значить, що символізувала Катюша? Вона символізувала, звичайно, що в радянській залі перемогу там, радянської зброї. Як вона пов'язана до нашого регіону, наш земляк Гвай очолював конструкторську групу, яка працювала над створенням ось цієї установки БМ-13 «Катюша». Тобто, ну, безпосередньо наш земляк Гвай. У 2018 році розпочалася реекспозиція зали номер 7. Це було до мого приходу в музей. І ну, переважно тобто ще за старого керівництва? Так, за керівництва там, пані Надії Капустіної. Більшість предметів з зали були винесені, передані до фондів. Окрім двох крупногабаритних експонатів, це гармата ЗІС-3 і установка БМ-13 «Катюша», ну і декілька бомб, авіабомб, доволі великих, також ну, не було винесено. Ну, коли розпочалася активна фаза ремонту,
стало зрозуміло, що ну, ремонт неможливо здійснити при наявності там цих двох крупногабаритних експонатів ЗІС-3 і БМ-13. Чому? Тому що вони знаходилися на такому ну, великому подіумі, який ну, передбачається зняти. Ну, ви розумієте, що таке стяжка підлоги, да? Тобто стоїть пил, ну, пил не є корисним для експонатів, було прийнято рішення їх винести з залу. Окрім того, ну, в центральне місце радянської зброї, м'яко кажучи, не вписується у сучасні візії Другої світової війни, які акцентують увагу там, на долі пересічних людей. Гармата ЗІС-3 була викачена силами 8 людей. Цікаво було б на це подивитися, якщо чесно. Ми не могли передбачити, що вона з легкістю виїде. Тобто ну, вона доволі довго стояла в залі. Для того, щоб ви розуміли, артилерійський розрахунок гармати ЗІС-3 складає 7 осіб. Тобто 7 осіб в бойових умовах мали її рухати. З 8 осіб вона з таким умовним артилерійським розрахунком вона виїхала прямо на швидкості. У мене було таке враження, що вона застоїлася і готова була продовжити свою справу. Іти в бій, да. Тобто вона була просто викачена, це було переміщення предмету без його пошкодження, без його розборки. Вона з легкістю виїхала. З установкою БМ-13 її неможливо було ну, перемістити інакше, як методом розборки на конструктивні частини. Підкреслю, не розрізу, як це було зроблено в 1976 році, а методом розборки. Вона була розібрана і переміщена до сусідньої зали номер 8. Тепер її очікує реставрація і очікує переміщення або до діорами «Битва за Дніпро», в разі, якщо ну, конструктори порахують і прийдуть до висновку, що несучі конструкції діорами витримують додаткове навантаження в 3 тонни 600 кілограмів, це вага установки БМ-13, або до зовнішньої експозиції техніки часів Другої світової війни, яка ну, знаходиться також біля діорами «Битва за Дніпро». Тобто вона не буде там продана на метал, з нею все буде добре, вона пройде реставраційні роботи і буде більш доступна. А я от хотів запитати, а в чому виник конфлікт? Причому, ну, в принципі, те, що ми бачили у соцмережах, в конфлікті брали участь, скажімо так, люди скоріше правих поглядів, да? От, скажімо, люди лівих поглядів, для яких там цінні радянські наративи, вони якось спокійно до цього віднеслись, да? Чому, в чому там конфлікт? У нас буквально 5 хвилин лишається, а теми ще є. Як на мене, то конфлікт бій за Катюшу, да, це не стільки конфлікт там, радянського чи пострадянського чи націоналістичного наративів історичних. Це просто конфлікт, грубо кажучи, конкретної групи осіб, яка не підтримує Юлію Піщанську на посаді директора, ну і, власне, розхитує ситуацію з будь-якого. Тобто це більше особистісне, да? Це особистісне, а Катюша – це прилагательне, скажімо да, так. Тобто, якби стояло питання там не про Катюшу, то ну, воно б все одно стало. Хоча з іншого боку, да, от, ну, йшлася мова про переміщення предмету, розібраного на конструктивні частини. До цього було переміщено там, міномет і два кулемети, також розібрані на конструктивні частини, ніякого резонансу це не викликало. Вибачте, монтаж кожної виставки супроводжується тим, що ми, наприклад, окремо переносимо, якщо це супниця, окремо переносимо саму супницю, окремо переносимо її кришку. І з точки зору там, музейної інструкції, це те саме, що розбір установки БМ-13 на конструктивні частини. Валерія, повертаючись до роботи музею, ви почали говорити, знову ж таки, ми переключились на Катюшу, стосовно онлайн-заходів, які пропонує музей. От що пропонуєте?
У нас зараз функціонує такий онлайн-проект, який пов'язаний, до речі, з історією Другої світової війни. Ми розповідаємо про місця на мапі нашого міста і, думаю, перейдемо на область, тобто, які пов'язані з подіями Другої світової війни. От я так впевнена, що ми перейдемо на область, бо нещодавно там в Павлограді було локалізовано старий міст через річку Вовчу, який підірвала там якраз Червона армія при відступі. І залишилася навіть арматура там і бетонні конструкції з цього мосту. От. Тобто оці всі наші там мін-нєт написи, місця там масових поховань, місця пов'язані там з рухом опору, тобто все це з'являється через онлайн-проект. Другий момент, що в нас є традиційні такі просвітницькі відео, пов'язані з нашими експонатами. Власне, серія відео була до дня народження Дмитра Івановича Яворницького, пов'язана з колекцією Яворницького у його музеї. До речі, якщо ви згадали Дмитра Яворницького, побачать нас сьогодні з вами ввечері, люди, хтось почує. Завтра святкування відбудеться, дні народження, я так розумію, да? Якісь заходи будуть, чи знову ж таки все в онлайні буде? Сьогодні ми урочисто поклали квіти до могили Дмитра Івановича. Ми транслювали це покладання квітів, але не робили великого розголосу з цієї події через карантинні обмеження. Тобто там був тільки колектив музею. В онлайн ми викладаємо відеоролики, присвячені колекції Дмитра Івановича, його епістолярній спадщині. І на цьому, напевно, ми обмежимося. Валерія, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з Валерією Лавренко. На все добре.